Здравствуйте, глядачі, підписчики моєго каналу. В общем-то, налаштував прес. Хочеться зробити для вас такий отчут, що як і що до чого, хоч трошки. Хочеться виразити дуже велику вдячність хлопцям під відео, що поламався був, почав шурити. Дуже багато хлопців набігли, полезних коментів оставили, той те. В общем-то, молодці, клас, дуже полезні такі. Совєти, все, люня кажуть, те, глянь. На цьому. Такі діли. Тюкую ось, виїхав. Та, наверное, вже тюків після ремонту, тюків 300, наверное, зробив, так що вже можна щось сказати, що як і що до чого, і може в кого така буде ситуація, так що, щоб трохи знало, і що, в общем, то що, як і до чого, хлопці. Так, що, мужики, було? Дуже багато там і драконь, і клювики в'язальні, і цей, мужики. В общем, то була проблема у ниткодержателів, в общем, то. Що нитку держать в в'язальному, тарілки оці, тарілочки. В общем-то, при зав'язці крючок висмикував одну сторону, ну, в общем-то, додивився теж так, отож, тюкував, виліз тоді. В общем-то, як зав'язує крючок, от на одній стороні є вузол, а на одній стороні нема. Виходить, одну сторону висмикує із ниткодержателя. Такі діли. Прийшлось купити новенькі ниткодержателі, ну, оці тарілки. І все, хлопці, налаштувалося. Все, пісня поки налаштувалось, поки тікуємо. Хочеться показати вам бантики, які робиш зараз. Ось такі ось бантички. В принципі, нормально. І ось який хороший на цьому. Ось такі діви. Можна, звісно, було їх не міняти, хлопці. Можна було просто, я тюкую ниткою 500-ї. В общем-то, можна було товщу нитку 400-ту ставити, ще, звісно, шмалить, може, не один сезон. Ну, поміняв, на них вироботка, там нитку їх нарізав так, ті ниткодержателі, що вже взагалі, ото. Так що, поміняв, купив новеньке, поставив, поки робить. На це. От такі діли. Заїхав ось до чоловіка. Тюки, звісно, горбаті, криві. Тут 1,5 гектара. Упало 70 тюків. Нема, хлопці, маси. Там питають, Люня, якою скоростю ходиш. Оце, хлопці, ходив 4-ї бігав. Хто має Т-40, той поніма, що таке тюкувати 4-ї скоростю. Ось яка красота тут, звісно, взагалі обалденна. Там у нас річка внизу тече. Намили пісочку. Зробили така, типу, як пляж. Красота. Так, хочеться показати, якою ниткою тюкую. Бо дуже багато. Льоня, що за нитка. Тоже молодці. То нитку, то цей. Звісно, хлопці, дуже... Як? Не... Процентів 80, мабуть, звісно, велику роль грає нитка. То можна, щоб ниткою гратися. Тюкуєте там 500-ю тоненькою ниткою. Почина підшворювати, там в'язалка не до цей. Можна пробувати як, 400-ту нитку ставити товщу, і він ще буде в'язати, і вас та в'язати. Покажу, бо дуже багато питало, що, яка нитка, яка що до чого. Хлопці, це не реклама, ну їх в баню. Я їм рекламу не роблю. Агропак. Отака ниточка ось. По-моєму, Агропак Лайт називається. Оранжева нитка. Щось вам не понравилося. Я на неї, мабуть, вже третій год. Хлопці, шмалю. Не став я її зміняти, тому що просто вона в мене є. Я її трошки набрав. Не резон було добирати зараз якось другої нитки, заради того, щоб він тільки в'язав там товщу нитку. Прийшлось міняти
держатель. Вот такі хлопці діла. Так що тюкаємо. Всім дякую. Коментуємо. В общем, тут дуже багато полезних советів, дуже багато советів, звісно, теж вже пройдено, але все одно молодці, класно. Підсказали, підсовітували і те, і все. В общем, і дзвонили хлопці, кажуть, Льоня, те глянь, в общем-то, клас. Ну нічого, спасибо, пока-пока, і до следующих відео, ставимо лайки.